Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді камера відеоспостереження з AliExpress. Особливість цієї камери в тому, що вона у нас має два об'єктива. І завдяки цьому у нас виходить панорамне зображення з кутом огляду 180 градусів. Звичайно, є камери з одним об'єктивом, які мають кут огляду 180 градусів, але у них зображення виходить спотворене, тобто сферичне. Є поворотні також камери з кутом огляду фактично 360 градусів. Але по факту у нас буде кут огляду ті самі 70-90 градусів в залежності від фокусної відстані об'єктива. А щоб пооглянути все на 360 градусів, нам потрібно буде її повертати. На цій же камері в нас виходить практично чисте панорамне зображення з кутом огляду 180 градусів. Давайте зараз розпакуємо, подивимося, що ми маємо в комплекті до цієї камери. Шаблон для того, щоб можна було розмітити кріплення під камеру. Інструкція по налаштуванню на англійській мові з картинками. Блок живлення. Він у нас іде на 12 вольт, 2 ампера. Комплект дюбелів для кріплення камери. Також герметичні клемники для того, щоб можна було підключити камеру. І сама камера. Це і є вся комплектація. Як бачимо, камера компактних розмірів. Корпус повністю пластик, металу тут немає. Ззаді в нас площадка для кріплення камери або на стіну, або на потолок. Одна Wi-Fi антенка. Камера працює від блока живлення, який йде в комплекті 12 вольт. Може працювати як по Wi-Fi і можна підключити також по кабелю. Зверху у нас абсолютно нічого немає. Спереді у нас два об'єктива, кожен по 3 мегапікселя, мікрофон. На кожному об'єктиві мається 3 інфрачервоні світлодіоди, для того, щоб камера працювала вночі. Завдяки ним ми маємо чорно-біле зображення на відстань до 30 метрів. Також маються по 2 LED світлодіодики. Вони можуть вмикатися автоматично, можна вмикати їх вручну. Завдяки ним ми можемо вночі підсвітити територію десь на відстань до 20 метрів. В нижній частині у нас розташований динамік. І під гумовою заглушкою у нас слот під карти пам'яті microSD. Підтримуються карти пам'яті розміром до 128 ГБ і кнопка скидання. Одразу забігаючи наперед, скажу, що купляйте карту пам'яті в комплекті, оскільки ця камера не підтримує протокол ONVIF, і відповідно ви її не зможете підключити до відеореєстратора. Тому щоб мати можливість зберігати відеозаписи, вам обов'язково знадобиться сюди карта пам'яті. Звичайно, можна використати і хмарне сховище, але у більшості випадків вони платні, тому флешка вам обов'язково знадобиться. Для того, щоб мати змогу переглядати зображення з камери відеоспостереження, нам потрібно скачати додаток IPC 360 Home. Посилання на цей додаток є в інструкції. Відскановуєте цей QR-код і вас одразу перекине в Play Market, звідки ви скачуєте цей додаток. У мене цей додаток вже скачений, тому я його просто запускаю. При першому відкриванні вам потрібно буде пройти процедуру реєстрації. Тут все стандартно, нема нічого складного, тому я розповідати це не буду. Тепер підключаємо нашу камеру. Чекаємо, поки камера вімкнеться, десь приблизно 30 секунд. Далі тиснемо в додатку хрестик. Вибираємо свій регіон. Потрібно буде відсканувати QR-код, який знаходиться на зворотній стороні камери. Тепер на самій камері відкриваємо гумову заглушку і натискаємо кнопку Reset.
Все, камера скинулась до заводських налаштувань. Тепер почекаємо, поки вона перезавантажиться. І в нас має блимати отут червоний світлодіодик, що вона готова до підключення. Світлодіодик блимає, тиснемо далі. Як бачимо, у нас по Wi-Fi виявилась наша камера. Підключаємо її. Вводимо пароль нашої Wi-Fi мережі. І зараз іде підключення до камери по Wi-Fi через роутер. Камера підключена. Для цього моменті нам потрібно вибрати назву нашої камери, скажімо, дім. Далі вибираємо ім'я вашої камери. Любе, це не важливо. І наша камера підключена. Тиснемо на зображення. Виключу звук, щоб не мішав. І ось зображення з нашої камери. По налаштуваннях камери їх тут не дуже багато, фактично вони в усіх камерах однакові. Можна налаштувати сигнал тривоги, вам буде приходити оповіщення на смартфон. Також вибираємо чутливість датчика руху. І як буде камера реагувати на цей рух. Або вмикатиме звуковий сигнал на самій камері, або вмикатиме LED-світлодіодики, для того, щоб можна було підсвітити зображення в темну пору доби і пізнати ту людину, яка буде у вас щось тирити. Тут ми можемо налаштувати, як буде вмикатися LED або інфрачервона підсвітка вночі. У мене виставлено автоматична інфрачервона підсвітка. Відповідно, в темну пору доби в мене перемикається на чорно-біле зображення камера і працює інфрачервона підсвітка. Ви можете зробити, щоб вмикалася автоматично LED-підсвітка. В цьому випадку ви будете мати кольорове зображення в темну пору доби, тому що будуть працювати LED-світлодіодики в якості освітлювання території. Налаштування звуку ми вмикаємо мікрофон, який розташований на камері. В інших налаштуваннях нас можна виставити мову додатка, часову зону. Далі йде налаштування хмарного сховища, якщо ви підключите його. І в налаштуваннях карти пам'яті ми можемо вибрати, як буде писатися зображення з камери. Або по датчику руху, або цілодобово. Фактично це все по налаштуваннях. Зараз я її цепляю на вулиці, підключаємо і дивимося на якість зображення. Повісив я камеру, вона висить на куту будинку. Ось так це виглядає. Тепер переходимо в програму на мобільному пристрої і тут ми можемо передивлятися зображення з нашої камери. Можна дивитися його як у вигляді панорами. Також можна переглядати зображення з камери у вигляді двох окремих зображень. Одне зображення з однієї камери, інше зображення з іншої камери. По налаштуваннях тут все стандартно, фактично те саме, що і в інших камерах. Ми можемо передати звук на камеру з мікрофона, можемо послухати звук на камері, зробити знімок, зробити відео, вімкнути сирену. Також тут можна продивитися зображення, які є на карті пам'яті. У мене, наприклад, тут налаштовано цілодобовий запис. Синім у нас виділяються ті фрагменти, де на камері не було ніякого руха.
І жовтим, відповідно, там, де камера вловила якийсь рух. Я якраз записував тут відео. На флешку пишеться одночасно зображення з двох камер. Ми його можемо переглядати як у вигляді панорами, так і окремо по кожній камері. Той запис, який є у нас на флешці, ми можемо зберегти скріншот цього запису або зробити відеозапис на смартфон. І в нас це відео збережеться вже на смартфоні. Зараз дочекаємося темноти і подивимося, яке зображення камера покаже у темну пору доби. Ну що ж, настала ніч. Ось так світяться інфрачервоні світлодіодики на камері, по 3 на кожну камеру. І ось таке зображення ми бачимо на самій камері. Як бачимо, дуже прекрасно все видно. За бажанням, звичайно, ви можете зробити так, щоб світилися LED-світлодіодики замість інфрачервоних. Або, якщо ви налаштуєте тривогу, то при виявленні руху будуть вмикатися LED-світлодіодики десь на 30 секунд, і потім знову камера перемкнеться в інфрачервоний режим. Зараз спробуємо це зімітувати. Заходимо в налаштування, тривога. І так, ми ввікнули LED-світлодіодики, і коли камера виявить рух, вони одразу вмикаються і освітлюють територію, щоб можна було впізнати, хто тут шастає. Вони світяться десь приблизно 30 секунд. Якщо я зникну з поля огляду камери, вони мають вимкнутися. Все, вони вимкнулися. За бажанням ви можете налаштувати звук, який буде відтворювати камера, коли виявить рух. Тут є готові шаблони, вмикаємо звуковий сигнал і заходимо в зону дії камери. Як бачимо, зображення вночі досить пристойне, як в інфрачервоному режимі, так і за допомогою LED-світлодіодиків. В підсумку рекомендую цю камеру для покупки. Відмінна якість зображення як вдень, так і вночі. І завдяки тому, що ми маємо 2 об'єктива, ми можемо охопити територію з кутом 180 градусів. Фактично у нас одна камера замінює 2 камери. На цьому все. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!